Петроградські події у Росії, що увійшли в історію під назвою «Лютнева революція», вплинули на пробудження українського національного визвольного руху. Історики називають той період першим практичним досвідом у створенні держави України. Від 1917 до 21-го року Україна пройшла вона чотири етапи державотворення. Це і гетьманат був, українська держава Скоропадського, точніше так буде називатися, це і директорія, це створення Західноукраїнської народної республіки, потім ще Українська соціалістична радянська республіка, без створення Української народної республіки не було б і Української соціалістичної радянської республіки. На початку березня в Києві представники українських політичних і культурних організацій створили координаційний орган, який назвали Центральна Рада. Від Катеринславської губернії до неї увійшли 8 представників. Це і Біднов, і Курявий, і Тушкан, і Кузьменко. І наша Катеринославська губернська українська рада вже запрацювала вона в травні місяці. В травні місяці це були десь до 30 чоловік, на чолі стояв Шкамарда, адвокат, а замісник був Василь Біднов. Про ці та інші події того часу розповідають експонати виставки, яку підготував Інститут національної пам'яті. На стендах експозиції – матеріали з приватних колекцій, музеїв діаспор, а також розсекречені факти і Служби безпеки. Взагалі в нашому музеї працює якби п'ята зала, да, це зала присвячена повністю подіям Української революції 1917-1921 років. І там в залі понад 300 експонатів, це оригінали в основному, да, які зберігаються в наших фондах, найрізноманітніші документи, книги, фотографії, предмети, там різні нагороди. Матеріали із фондів нашого історичного музею тим часом представили на виставці «Українське коло» у столиці. Там унікальні експонати, такі як печатки, там військового товариства українського 228-го пішого полку, різні документи, фотографії. Там, наприклад, теж унікальна річ – це охоронна записка, видана Махном Дмитру Яворницькому про те, що Махно і його армія зобов'язовуються не розграбляти музей, музейні цінності. Виставка триватиме до кінця лютого, а потім її передаватимуть у районні центри Дніпропетровської області. Евеліна Михайленко, Максим Бондаренко. Новини 9 каналу.